Повертаємося до пані Гонтарєвої. Ви з нею особисто неформально спілкувалися. Однозначно. Яке враження вона ставила на вас при неформальному спілкуванні? У нас були погані стосунки. Ну, ну чому будьте, це? Ну, я не буду жінку там, охарактеризувати. У нас були е вона не сприймала мене, я не сприймав її. Я не сприймаю манеру поведінку деяких людей, коли вона йде. Ну, я, я поважаю в людях інтелігентність. Культуру спілкування, якісь базові речі. Вона не інтелігентна. Я цього не говорю. Я кажу, у нас була різна система цінностей. І вона цього теж не заперечує, вона теж мене, м'яко кажучи, не любить. Тому... Вона гримала на вас? Вона Не могла на мене гримати, вона могла просто вести себе, тому, в тому числі присутній того самого Порошенка, досить своєрідно. Вона ображала вас? Ну, дивіться, я кажу, є речі, які я рахую неприйнятними. От я ж, е, слава Богу, от ви казали, як, як ти пройшов свій шлях. От, е, мені так пощасливилось, чи ні? Я бачив практично всіх знайомих з усіма президентами цієї держави, е, знайомий з багатьма міністрами, губернаторами, і не тільки цієї держави. Не тільки цієї mm -hmm. держави. Е, і є певна форма поведінки, яка передбачається в певних суттєвих ситуаціях. Я вважаю, що вона має бути догмою. Це як, такий як дрес код свого роду. Е, тому тут в тих нарадах, які були у Порошенка, він не був присутній. Ну, це було питання до Порошенка, не до мене, е, щодо самих тих нарад. І Гонтарєва поводила себе теж поводила себе так, як вважала за потрібне. А вважала вона за потрібне поводити себе так, як не вважали за потрібне, поводити себе ви. Я себе поводив завжди в тому дрескоді, про який я вам кажу. Незалежно від того, як мене не провокували на які. Е рівень стосунків.